92 проєкти до цьогорічного бюджету участі подали чернігівці. 31 травня було останнім днем їхнього прийому. Загалом відділ звернень громадян міської ради отримав 49 великих та 43 малі проєкти. Загальна вартість їхньої реалізації – 75,5 мільйонів гривень. Причому в міській казні на бюджет участі закладено 18 мільйонів, тому конкуренція під час голосування буде чималою. В цьому році, я скажу так, що була дуже активна молодь. Дуже приємно, що молодь вже знає про цей проєкт. І багато проєктів було подано молоддю, студентами. Є у нас в цьому році навіть один автор проєкту, якому 81 рік. І дуже приємно нам буквально вчора було з ним працювати. В нього така гарна ідея, поки що я не можу це розголошувати, але ідея в нього гарна. І мені здається, що дуже приємно, що навіть такі люди знають про наш такому віці, про наш проєкт. Найближчі два місяці в міськраді працюватиме комісія, яка допускатиме або не допускатиме проєкти до голосування. Головні принципи незмінні – загальнодоступність, безкоштовність, і якщо проєкт вимагає якого-небудь будівництва, земельна ділянка має належати громаді Чернігова. Голосування проводитиметься в електронному форматі з 15 до 30 вересня.